Уяви, одного разу ти, як завжди, знімаєш відео в TikTok, в якому співаєш пісню про свою собаку. Викладаєш, йдеш до школи, весь день навчаєшся, приходиш додому, а там вже мільйони переглядів та коментарів. Угадай чому? Тому що твій ролик прокоментувала сама Білі Айліш. Пише, який в тебе крутий голос і хоче зв'язатись з тобою, щоб записати спільну пісню. Ти згадуєш, що зовсім не спілкуєшся з носіями мови. Телефонуєш Білі, кажеш: «Billy, I don't speak English, I am sorry». Вона каже: «It's okay, goodbye». І все, ти знову співаєш пісні тільки для своєї собаки. Тому, щоб не втратити свій шанс, запрошуємо тебе на весняний канікулярний розмовний курс «Англійська плюс кіно». Усім палким фанатам від 11 до 16 років, які хочуть дізнатись про фільми та їхніх героїв більше, welcome до нас. Адже канікули – саме час попрацювати над тим, що вже давно відкладаєш. Але не думаю, що всі канікули ти витратиш на нудне навчання. Цілих 5 днів з 22 по 26 березня щодня в тебе буде 2 години розмовного заняття з носієм мови та однолітками на цікаві, сучасні та актуальні теми. 30 хвилин смачного перекусу у вигляді кулінарного майстер-класу та ціла година обговорень найпопулярніших фільмів та мультфільмів. І ось 3,5 години навчання пролетіли непомітно, як фільм на одному диханні. Тож обирай зручний час розмовного курсу з 10 до 13.30 або з 14.30 до 18.00 та приєднуйся. Але це ще не все. Якщо ти плануєш тільки stay at home або відправитись у подорож, запрошуємо тебе на весняний дистанційний курс «Розмовний лайт», де в тебе буде 45 хвилин розмовного заняття з носієм мови та 45 хвилин кіноуроку на основі топових кінострічок. І, звичайно, час ти також можеш обрати – з 10 до 11.45 або з 17 до 18.45. Знаю, що тобі вже страшенно цікаво, тож дізнавайся деталі та реєструйся в адміністратора або через особистий кабінет MyGC. See you!